звати Мікеланко Катерина, мені 23 роки, я волонтер українського гуманітарного порталу. Ми боремося за ті випадки, які державі ще важко матеріально потягнути. Можливо, до чого ще держава не готова там перейти. От, наприклад, там ремонтування човнів, які є в нашому флоті. У нас немає флоту, на жаль, ВМС. Ми допомагали авіацію, там трошки піднімали. Не доводи Боже, почнеться все по-новому, а в нас вже є лодка. І вона вже на ходу. У нас вже є вертоліт, і він може спасти. Тому ми працюємо на перспективу. Дай Боже, щоб це все воно просто залишалося і в активну фазу ніколи не переходило. Я дуже багато подорожую і багато з чим порівнюю Україну. Думаю, чого нам не вистачає, щоб я хотіла, щоб було у нас. Але в жодній країні, де я була, я б не хотіла залишитися. Я б ліпше хотіла тут будувати те, що я побачила за кордоном. У цьому насправді є проблема. Ми не вимагаємо від держави того, що вона має нам давати. Ми підміняємо функції держави, навіть волонтери. І ми це розуміємо. Волонтери це дуже добре розуміють. Мабуть, я б дуже хотіла, щоб наша молодь ідентифікувала себе як українця. Тобто, щоб вони ідентифікували себе як я українець, я патріот своєї країни, і я буду робити все можливе для того, щоб приїхав в Нідерланди до нас, і він побачив нашу самобутність, і він побачив його від того, що кожен посміхається, кожен нам відкриває двері. Від чого вам довелося відмовитися заради того, щоб ці 2 роки присвятити допомозі держави, допомозі нашій війні?